Сьогодні у Сумах у матчі чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти зустрілись команда Сумського державного університету та Національного університету біоресурсів та природокористування. Два тижні тому матч цих команд завершився з рахункою 8-6 на користь сумчан. За матчем з трибуни спостерігає Євген Пітраков. Нині він очолює асоціацію футзалу Сумщини, а колись він сам виступав за сумську студентську команду. Коли ти виходиш на поле і рахунок 0-0, то шанси взагалі рівні. Ставок робити не буде, в принципі, вболіваю за сумську команду, тому і маю надію, що вона здобуде позитивний результат. Сумчанам, аби пробитись далі, потрібно було не програти. Навіть поразка з різницею в один м'яч приносила студентам Сумського державного університету путівку в наступне коло змагань. У першому таймі більше атакували кияни, але вони так і не змогли забити у ворота Дмитра Зікратого. Не змогли забити Владиславу Кулику і сумчани. Зі стартовими нулями на табло команди розпочали другий тайм. Рахунок 0-0 протримався 5 хвилин, коли м'яча у ворота сумської команди забив 20-й номер киян Віктор Головатюк. За хвилину привітання партнерів приймав киянин Дмитро Мельничук. Цей рахунок не влаштовував вже ані сумчан, ані киян. У випадку перемоги у два м'ячі київської команди довелось би бити пенальті. Тож атакували обидві команди, але забили кияни на 34-й хвилині. Автогол записали на Ярослава Сметаненка. Після пропущеного тренер сумчан Олександр Шумило взяв хвилинний тайм-аут, після якого Сумдив почав грати у 5 польових. Але сумчани помилились в атації. На 37-й хвилині гри дальнім ударом Антон Рос відправив м'яча у ворота Сумдиву. У підсумку 4-0 на користь київської команди. Тож надії Євгена Петракова сьогодні не втілились в життя. Лідери команди не змогли приїхати, ще два травмованих, тому результат на табло. Ми перший раз з'явилися на чемпіонат України, і хлопці трошки нервувалися, а тут вже приїхали. Дуже гарний зал, гарна організація, суддівство. Ну, вища ліга розрахована таку на боротьбу. Ну, що так буде 4-0, значить так воно і є. Таким чином, у фінал восьми від сумсько-київської пари не вийшли студенти Національного університету біоресурсів та природокористування. Там до них приєднається і команда Сумського державного педагогічного університету. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.